Європа і Сполучені Штати і Росія? Не загубиться питання України? Будемо все це обговорювати у продовженні нашого марафону в прямому ефірі з Ольгою Вермій та Артемом Нікіфоровим. І, звичайно, разом із вами редакція телеканалу ставить питання своєї аудиторії. Чи хочете ви переїхати до Європи? І відповіді мене по правді дивують, адже тільки 4% планують переїзд, 25% кажуть вдома краще, а 71% телеглядачів не відповідають точно, мають бажання чи ні, просто говорять, що там нас ніхто не чекає. Я зауважу, вибірка не є репрезентативною. Ми ж вітаємо в нашій студії Олега Ляшко, лідера Радикальної партії України, Олежу Валерійовичу. Вітаємо вас. Вітаю. Нарешті ви і до нас дійшли, не тільки в наших колег. Поверніть нам, будь ласка, результати опитування, щоб ми побачили, як наші глядачі голосують. І, Олеже Валерійовичу, принаймні з того, що бачать наші глядачі і яку відповідь вони дають, відчувається певне розчарування у, ну, скажімо так, інформаційних посилах з європейської сторони. Це хибне відчуття у глядачів чи ні? Я вважаю, що взагалі некоректне питання, чи хотіли б ви жити в Європі. Ми вже живемо в Європі. Україна – це Європа. Хочу нагадати, хто не знає географію, географічний центр Європи у нас в Закарпатті. Тому Україна – це Європа, і ми вже живемо в Європі. Це наймогутніша, я маю на увазі найбільша, на жаль, не наймогутніша поки що. Але це найбільша країна Європи, це найдостойніша нація наша українська. А от якщо говорити про рівень життя, про стандарти європейські, так маємо не десь там робити, а в себе вдома зробити, щоб були ці стандарти життя європейські. І правильно люди кажуть, ніхто ніде не чекає, тільки вдома тебе чекають. Ну, тим не менше їдуть. Їде дуже багато наших співвітчизників. Їдуть з однієї причини, шукаю там роботу, тому що там більші зарплати, там інший рівень життя, там навіть ціни менші. Зарплати більші, а ціни менші. Того і їдуть. І Зеленський же обіцяв, що, пам'ятаєте, минулого року програма «Вернуть заробітчан». От, я хотів би, щоб вони прозвітували взагалі про виконання цієї програми. Скільки заробітчан вони вернулись з-за кордону? Он Польща для того, щоб вернути своїх заробітчан, які поїхали у Німеччину, в Британію, що вони зробили 2 місяці тому? Вони прийняли закон, щоб знизити податки, щоб взагалі на 5 років канікули податкові для тих, хто вертається, заробітчани, і в Польщі створюють робочі місця. Оце правильна політика. А що робить наша влада? Он наступного тижня взагалі збирається підняти податки. Яких заробітчан ви вернете? Ви не тільки не вернете заробітчан, ви виженете останніх, хто тут залишився із такою політикою. Тому Європа треба будувати в Україні. Європейський рівень життя, Європа – це є Україна. 100% Олеже Валерійовичу, тут не можна з вами не погодитися, що ми частина Європи, бо в нас одні з Європою проблеми. Ми не частина Європи, ми центр Європи. Або географічний. Якщо частина, то краще. І від нас залежить, щоб це був ще й політичний, економічний центр Європи. Виключно від нас. 100%. Так от у нас з Європою одні проблеми. Принаймні, президент України говорить про те, що енергетична криза – це не криза тільки України, це криза в усьому світі. Давайте почуємо президента. Важливо, енергетична криза не в Україні. Енергетична криза сьогодні у світі. Безумовно, це впливає і на нашу ситуацію. Але вона точно не така трагічна, як змальовують її деякі істеричні медіа. Пане Олеже, складається враження, що в нас є дві реальності. Про одну каже Володимир Олександрович, звинувачуючи когось у паніці. Більше того, не когось. Я навіть записала пряма мова олігархічні структури. Але він не договорює. Він не каже, які олігархічні структури. А чому президент не договорює? Тому що, очевидно, президенту Зеленському незручно говорити про свого партнера Коломойського, якому він віддав у 2019 році в управління державну компанію «Центренерго». І до 2019 року, до того, як Коломойський отримав на розграбунок цю компанію від влади, вона була прибуткова. За 2 роки вона стала збитковою, сьогодні більшість блоків державної генеруючої компанії «Центренерго» стоять, тому що там пусті склади. І більшість українських шахт не працюють, і шахтарі місяцями, роками не отримують заробітної плати. Тому якщо це не енергетична криза,
коли в опалювальний сезон пусті склади, і ми відновили імпорт електроенергії з Росії і Білорусі, не можемо без цього імпорту прожити, то що тоді енергетична криза? Хай скаже мені хто-небудь. Ну, Росія нам не продає електроенергію. Білорусі і Росія – це одне й те саме. Білоруська АЕС, яка сьогодні постачає нам електрику, побудована за російські так. гроші. Росія, Білорусь сьогодні повний сателіт Росії. І тому це абсолютна ганьба, коли Україна, яка до 19 року повністю себе забезпечувала електрикою і ще й продавала на експорт, валюту заробляла в країну, валюту приводили, продаючи електрику. А сьогодні ходимо бомжі, просимо, довели, за два роки довели оця влада, довела влада Зеленського, довела країну до того, що ми не можемо прожити без імпортної електрики. І виступає президент, розказує, у нас ніякої кризи немає, вона не гірша, ніж за кордоном. Да. Тільки причини кризи у Європі – це високі ціни. А причини кризи в Україні – це конкретні імена творців цієї кризи. Це Зеленський і Коломойський. Чому? Я дуже можу обґрунтувати просто. У 2019 році змінили закон. Більшість партії президента Зеленського в парламенті змінила закон, де відновили імпорт російської електроенергії в Україну. Цей закон завізував прем'єр-міністр Шмигаль, підписав президент Зеленський. Отже, вони повністю відповідальні за відновлення російського імпорту, а значить за те, що вбили власне виробництво. Згадайте відому зустріч на Банковій. Вони навіть, у них розуму вистачило вивісити фотографію на сайті президента, де Зеленський зустрічається із своїм партнером Коломойським. Коломойський – клієнт ФБР. ФБР розшуковує Коломойського по всьому світу. Єдине, ну, після цього Банкова 11 перестала бути такою відкритою. Єдине, де відчуває цей грабіжник себе комфортно, це в Україні. І зустрічається з президентом і отримує від них всі можливості для того, щоб комфортно жити. От вам творці цієї енергетичної кризи і високих тарифів. Олеж Валерійович, а пам'ятаєте, що ми згадували вже ще декілька місяців тому, коли в Данілова запитували, а що ж будемо робити, якщо почнуться проблеми? Він ще тоді сказав, ну раптом що, звернемося до Білорусі. І багато хто тоді сказав, почекайте, так ми ж там нібито з Білорусією не в найкращих стосунках. І зараз це підтверджується. Так може політичне напруження між нами і Білорусією, що не менше, це тільки в медійному просторі. Насправді там ніяких проблем немає. І електрику дадуть, і може і вугілля дадуть. Не згоден з вами. Насправді стосунки зіпсовані з усіма сусідами, у тому числі і з Білорусією. Сьогодні Україна фактично отримала новий фронт, 1500 кілометрів спільного кордону з Білорусією, який в будь-який момент може перетворитися на гарячий фронт. Сьогодні ті біженці, яких завезли через Білорусію, я вважаю, що це спецоперація ФСБ, це навіть не білоруська операція, це гібридна війна. Сьогодні ці біженці ломляться на білорусько-польському кордоні, де хоч 1% гарантії, що завтра ці біженці не будуть ломитися на Україні. Українсько-білоруському кордоні в районі Чернігівської, Волинської області. Але не хотіли їх тут бачити? Безумовно, ні. У нас своїх біженців 2 мільйони, як мінімум, з Донбасу, з Криму. От я хочу, щоб ці люди були влаштовані, щоб їхні діти були обігріті, щоб вони ходили в дитячий садок, і щоб ці люди вернулися в свої домівки на Донбас, Луганськ, Донецьк, Крим, і щоб звідти пішла російська агресія. Оце я хочу. А бачити тут в Україні афганських, сирійських, курдських чи якихось інших біженців, з усією повагою до цих народів, але в нас своїх проблем вистачає. Країна в стані війни і тратить з бюджету гроші на прийом біженців іноземних, у той час, коли свої власні громадяни на рідній землі біженці нічим не забезпечені, це неправильно. Я добра людина, у мене велике серце, але не настільки, щоб пускати туди кожного, хто туди плюне. Олексій Данілов напередодні, здається, дав чітко зрозуміти, що ми нікого не збираємось пускати. Він запропонував соціал-демократам самим в себе в оселях прийняти по кілька біженців. І цю історію прокоментував український президент також. Але давайте спочатку про розмову Меркель та Путіна. Виконувачка обов'язків канцлерки попросила російського президента вплинути на білоруську владу і попросила обговорити міграційну кризу в контексті ситуації на польсько-білоруському кордоні. Меркель каже, використовувати людей в політичних маніпуляціях неприпустимо. Давайте почуємо.
Я розмовляла телефоном з президентом Росії Володимиром Путіним і попросила його вплинути на президента Лукашенка. Ми обговорили ситуацію на кордоні Білорусі. Там використовуються люди. Вони, як кажуть, стали жертвами антигуманної політики, і з цим треба щось робити. ЄС має захищати свої зовнішні кордони, але не можна це робити у такий спосіб, як сьогодні. Ну а у Кремлі наголосили, Путін постійно на зв'язку з Лукашенком, однак Москва ніяк не причетна до міграційної кризи. За словами речника російського президента Дмитра Піскова, вони занепокоєні зростанням напруги у місці, де по обидва боки перебувають озброєні люди. Так Путін розказує, що на кількох тисяч абсолютно беззахисних людей, які требують, щоб їх пропустили на територію Євросоюзу через Польщу. Людей, которым Польша отказывает в этом праве. Люди не понимают этого отказа, поскольку они знают, что ранее прецеденты такие имели место со стороны ЕС. Да, Олеж Валерійович, ну в Росії заперечують. Росія заперечує присутність російських військ на Донбасі. Тим не менше, кожен, хто здатен бачити, розуміє, що там російські війська. Тому Росія завжди заперечує свою участь у військових конфліктах, які вона сама й розв'язує. І коли Пісково зараз, ви бачите, розказує, що типу, людей не пропускають. Хто привіз цих людей сюди? Ви ж їх спеціально привезли, ви використовуєте людей як гарматне м'ясо, як фашисти, які наступали і перед собою ставили жінок і дітей. Ви ж робите те саме. І тут питання не в тому, що вони сьогодні в Польщу йдуть. Вони завтра до нас можуть прийти. Як тоді наші прикордонники будуть зупиняти цей наплив біженців? Дай Бог, щоб вони справилися. Але це взагалі надзвичайно цинічно. І ну, дуже нечесні. Це не ще пояса така боротьба. А вам не здається, що Європа також не зовсім чесна? У 2015 році ставлення до мігрантів було... полярно іншим. А полярно у 2000... інше – це яке? Ну як? Їх жаліли, їх пропускали. Та про що ви говорите, коли тих мігрантів жаліли? Турція відкрила, ви давайте географію, карту візьміть і вивчіть географію. Давайте візьмемо карту перед тим, як мені будете розказувати. То Сирія, задайте конфлікт у Сирії, громадянська війна. З однієї сторони підтримують американці, з іншої сторони бомблять русські бомбардувальники. Мільйони сирійців через турецький кордон ломанулися в Європу. Ердоган, щоб домовитися, бо на нього то санкції накладають, то ще що-небудь. Ердоган пропустив, як зараз Лукашенко пропускає, так пропустив Ердоган. Потім він отримав мільярди доларів підтримки з Євросоюзу і перекрили цей кордон. Тому що байдуже з якоїсь сторони, але чи з Турції, чи з Білорусі, чи з будь-якої іншої. Цинічно використовувати людей як гарматне м'ясо. Цим людям і так важко. Вони через різні обставини, через війни, через голодовку, через ще якісь причини. Вони втратили дом, вони втратили затишок, вони втратили роботу. І якісь цинічні політикани, вусаті, безвусі, чорт знає, які беруть у своїх геополітичних розкладах, замість того, щоб помогти цим людям, ви хочете помогти біженцям, заберіть їх собі в Білорусію, заберіть їх в Росію, заберіть ще куди. Нащо ви їх в Україну? Так, а чому у 2015 році європейські медіа виходили із заголовками, давайте допоможемо, а нині ні? Дівчинка, у мене до вас... Мене звати Ольга. Олю, у мене до вас велика пропозиція. Так. Давайте обговорювати не проблему біженців, а давайте обговорювати проблеми, які стосуються українців. Я вам свою позицію по біженцях сказав. Нам не треба в Україні ніяких біженців. Крапка. У нас своїх... Дякую. Я вам хочу сказати, що... в питаннях багатьох питання в іншому на цю ситуацію. Можливо, Україна і хотіла б діяти більш рішуче, але в плані енергетики, якщо ми зараз залежимо від Білорусі, чи не означає це, що в нас руки сковані? Бо українці, погодьтеся, якщо постануть перед вибором, чи посидіти без світла, скажуть, та ні, краще нам світло, але з Білорусі. Ні, нам треба своє світло, тому що своє світло – це свої робочі місця, це власне вугілля, це власна електрика, це власна енергетична безпека країни, це робочі місця для наших людей, і це мільярди доларів, які залишаються в Україні. Тому що коли ми сьогодні купуємо чи в Білорусі, чи в Росії світло, чи у Європі газ, ми забираємо з України мільярди доларів, виводимо їх за інвестицію, в Європі чи в Росії. А потім ви питаєте, де наші робочі місця? Погнемо
Тому що хто міг поїхав, ще купується, або просто з яких причин. Коли ти купуєш наші виготовлені в Україні, це зарплати для наших людей, це податки до бюджетів. Коли ви платите мільярд доларів минулого року завдяки політиці Зеленського, Україна на мільярд доларів купила російської і білоруської електрики. Що виграла від того Україна? Нічого. Ми заплатили мільярд доларів, отримали роботу російські шахтарі, російські білоруські енергетики, там податки заплатили. Де взяли цей мільярд доларів? Зеленський, Шмигаль, вони ж не витягли цей мільярд доларів з своїх кишень чи із своїх офшорів. Ні. Вони взяли цей мільярд доларів із кишень кожного українця. Через тарифи, через дорогу комуналку, не доплативши пенсії, не доплативши військовим. І віддали нашим закордонним конкурентам. Україна, коли роздає мільярди коштів українських платників податків, тільки програє від цього. Тому що це масова бідність, це масове безробіття, це високі тарифи, це відсутність коштів у бюджеті для того, щоб вирішувати соціальні проблеми. Тому я категорично не згоден із тим, що хтось нас агітує, давайте закуповувати імпортну чи електрику, чи картоплю, чи цибулю, чи меблі. Все повинно бути українське. Купуй українське, плати українцям. От якою має бути політика, яка дасть можливість, от ви питання там, чи хотіли б ви жити в Європі. От будемо жити по європейських стандартах у своїй рідній країні, коли лозунг, коли політика буде одна. Купуй українське. Українське плати українцям, робочі місця українцям, достойні зарплати українцям, хоча б такі, як у Польщі, податки, щоб йшли до українського бюджету, і щоб ці податки були помірні, щоб не вбивали бізнес, який створює робочі місця. Олеже Валерійовичу, от якраз з приводу того, як там в Європі, Володимир Зеленський апелює до того, що там вже немає олігархів, як він говорить, і називає, що закон про великий бізнес – це перший крок до подолання нерозумної політики. Давайте почуємо президента. Політика олігархів-політиків або політків-олігархів дуже проста. Ресурси не для всіх, а тільки для них. Закон для всіх, та тільки не для них. Вони купують депутатів, які лобіюють їхні інтереси, правоохоронців, які це не помічають, і суддів, які це прощають. А свої медіа перетворюють на артилерію проти держави, проти конкурентів. Ось така, мені здається, нерозумна політика. Цей закон – це перший крок, щоб покласти їй край. Це своя думка, в мене своя. Натомість, в американському аналітичному центрі Atlantic Council розкритикували закон про великий бізнес. На думку автора, РНБО може стати зброєю, за допомогою якої можна буде зводити рахунки з опонентами Володимира Зеленського. Все через те, що визначати людину олігархом будуть саме члени Радбезу. Давайте почуємо більше. За песимістичним сценарієм є ризик того, що ця стратегія лише посилить те, що мала побороти. З українським олігархатом не можна боротися вибірково. Такі дії слід засуджувати. Правила слід застосовувати прозоро та неупереджено. Цим має займатися незалежний орган. Стаття Девіда Кларка. Ну от вже от декілька місяців і може з'явитися цей список, як у владі називають олігархів. Наскільки ви, як гадаєте, це наближить нас до вирішення якихось проблем? Та поживемо, побачимо. З'явиться цей список і подивимося. В людей в холодильнику щось появиться після появи цього списку. Все це імітація. Про яку боротьбу з олігархами взагалі можна говорити, коли в парламенті створена зараз олігархічна коаліція? Ну як Зеленський може боротися з олігархами, коли його партнер Коломойський – олігарх? І разом із Коломойським і Вірєвським вони створили в парламенті нову коаліцію. Подивіться результати голосування. Партія влади, яка називає себе монобільшістю, там немає реально монобільшості. А особливо зараз, коли Разумков формує свою групу. У них вже менше 200 депутатів. Тобто реально коаліції монобільшості, за яку там люди голосували в 2019 році, немає. Є нова коаліція. Де-факто вона де-юре не оформлена. Але українці мають право знати правду, що в парламенті є нова олігархічна коаліція за участі Зеленського, Коломойського і Вірєвського. І кожен із цих партнерів Зеленського, Коломойський і Вірєвський – це олігархи. Один аграрний олігарх. Подивіться, он статки Вірєвського. Мільярд доларів тільки в цьому році заробив на олії.
А потім ми питаємо, чому олія в 5 разів дорожча стала в магазинах порівняно з минулим роком. Тому що Вірієвському треба бабки набивати, і влада так, може, це допомагає. Так, може, Вірієвського прізвище першим буде в тому списку? Чи хто знає? Поживемо, побачимо, чи включить у список олігархів президент Зеленський, а фактично РНБО це ж Зеленський призначає членів, чи включить він цей список своїх партнерів. А як ви думаєте, думаю, Коломойському до лампочки. Так, Коломойський, вони можуть для публіки і Коломойського туди включити. Коломойського нема репутації, що йому втрачати? Він клієнт ФБР, на нього ордер на арешт. Як тільки він виїде з України, для нього Україна – це оазис, де він ховається від правосуддя. Американське правосуддя хоче Коломойського достати, а українське правосуддя чомусь закрило очі. І 3 роки Зеленський при владі, а його партнер Коломойський ні одного долара вкраденого в Приватбанку досі не вернув. Чому не вернув? Тому що вони разом все це роблять. Більше того, вони не просто не вернули ні одного вкраденого долара з Приватбанку, вони хочуть ще в українців забрати. Ви чули цю аферу, яку вони хочуть провернути? Укринавка. Про те, щоб Коломойському віддати за борги якоби. От виявляється, держава Україна винна Коломойському 3,5 мільярда кубів газу. І вони збираються зараз у якомусь районному суді Києва укласти мирову угоду між Коломойським, між офшорними компаніями із Кіпра Коломойсько. Вони ж і Зеленський, і Коломойський, любителі офшорних компаній. Так от виявляється, українці повинні знати, да, що наша держава винна офшорним компаніям Коломойсько, а можливо Зеленсько, судячи про розслідування журналістів, винна 3,5 мільярди кубів. Коломойського компанії офшорні пішли колись кілька років тому в Стокгольмський арбітраж із 7 позовом. Міжнародний арбітраж, рішення якого визнаються в усьому світі. Міжнародний Стокгольмський арбітраж відмовив компаніям Коломойського в позові проти України. Визнав ці претензії необґрунтовані. Що вони зробили? До 19-го року мовчали, коли Зеленський став президентом, компанії Коломойського подали позов до районного, одного з районних судів Києва. І тепер компанія «Нафтогаз» в добровільному порядку визнає борг перед компаніями Коломойського. Ну хіба це не афера? Це чиста корупція, це чистий договорняк. Ми тратимо мільярди доларів, щоб купити імпортний газ, забезпечити теплом оселі громадян. А Коломойському тільки тому, що він партнер Зеленського, віддають на шару 3,5 мільярди кубів. Що вони потім зроблять? Вони ці 3,5 мільярди кубів продадуть знову «Нафтогазу», тільки вже по 1000 доларів. І покладе Беня Коломойський 3,5 мільярди доларів собі в кишеню. Скажіть, для чого так, йому приватний? Так, він бізнесмен, це в нього так... Ні, це не бізнесмен. Бізнесмен – це коли піди і зароби без доступу до президентського кабінету. Бізнесмен, це а коли, ви знаєте про те, що Ігор Валерійович має доступ в кабінет, до кабінету президента? А що, ви не бачили, вони на сайті президента вивісили фото, де він як хазяїн сидить у президентському кабінеті. Там не поймеш, хто президент, Зеленський чи Коломойський. От це, до речі, ця судя світлина. По тому фото, да. От подивіться, ну що, ви не бачите, чувствує себе там, ног тільки на столі не вистачає. Але тому сьогодні оці всі масштабні афери. Спочатку списали борг «Укрнафти» 30 мільярдів, де державна компанія «Укрнафта». Але тримає її в управлінні, фактично доїть Коломойський. Списали минулого року борг 30 мільярдів гривень. Замість того, щоб цей борг вибити із Коломойського, відправити до бюджету і підняти пенсії, підняти зарплати військовим. 2 роки військовим нашим захисникам не піднімають заробітні плати. Вони беруть, списують 30 мільярдів боргу, тепер хочуть подарувати ще 3,5 мільярди кубів газу. На що йому Приватбанк вертати? Вони і так непогано себе почувають. Але за чий рахунок? Зеленський же не з власної кишені витягує ці гроші. Він же не вертає ці гроші із офшорів, де вони заховали, і не платять податки. Вони залазять у кишеню до кожного українця через платіжки. Коли люди отримують платіжки, вони бачать там космічні суми. І з цієї космічної ціни 90% треба віддати Коломойському, щоб вони свою аферу закрили і щоб вони отримали газ. Ви говорите переважно про Ігоря Валерійовича. Скажіть, чи відомо вам, що президент спілкується із іншими олігархами? І взагалі, я до кінця не можу зрозуміти, яка у вас позиція з олігархатом? Ну, з ним варто боротися, домовлятися чи як? І якими методами? Бо я колись кажу одному політтехнологу, мовляв, якби я стала президенткою, я б, напевно, перше, що почала робити, це якось їм протидіяти. А він запитав, а скільки б ти хвилин після цього прожила?
Для того, коли президент декларує боротьбу з олігархами, так для начала просто треба припинити приймати олігархів у своєму кабінеті. А кого приймає? Та всіх. Я не знаю, я не ходжу по кабінетах. Сядьте під офісом і подивіться там. Подіжурте, он схеми діжурять і всі інші. І ви сядьте, подіжурте. Я думаю, що за місяць ви там багато цікаво побачите. Коли президент декларує боротьбу з олігархами, для початку він повинен просто закрити перед ними двері і не приймати їх. І він, і його помічники, і його довірені особи. Припиніть спілкуватися. Оце і буде початок реальних справ. А не розказують на публіку, що вони борються з олігархами, а самі по ночах з ними по підворотнях зустрічаються. А чи не може ви бути... питаєте мою позицію, про що домовлятися з олігархами, як я до цього ставлюсь? Я не бачу, про що домовлятися з олігархами. В Україні не повинно бути олігархів. Великий бізнес, будь ласка. Середній, малий, для всіх рівні правила. Для цього антимонопольне законодавство, незалежна судова система, щоб кожен українець міг піти захистити там свої права. Якщо в людини нема мільярдів доларів, він може себе захистити в цій країні? Ні. Якщо в людини немає політичної фракції в парламенті, він може себе захистити в цій країні? Ні. Якщо людини немає родича, міністра, президента чи депутата, він може захистити себе і своїх дітей? Ні. То от моя політика і радикальної партії, щоб кожна людина, незалежно від того, хто в нього родич, папа, мама, без сімейних підрядів у Верховній Раді, без мільярдів грошей, без доступу до президентського кабінету чи міністерського якогось, щоб кожен міг себе захистити. А олігархи, нам не треба олігархів в Україні. Ви кажете, яка позиція президента по олігарха Зеленського? Подивіться на його фото з Коломойським. Он вам у президентському кабінеті. Ото вам і відповідь. Як вони реально борються з олігархами? Ну, може, він хотів сфотографуватися з усіма олігархами, а потім зрозумів, яка хвиля пішла після Коломойського, так подумав. Ну, хай його в закритому альбомі. Як ви думаєте, президент України поінформована особа? О, звісно. Отож, як ви думаєте, президент України отримує дані розвідки, спецслужби і так далі? Ну, будемо сподіватися, що да. Повірте мені, отримує. Я, як лідер фракції, отримав щотижня відповідні дані. Президент тим більше. Як ви думаєте, президент України знає про те, що Федеральне бюро розслідувань у жовтні 2019 року звернулося до України з ордером на арешт Коломойського? Думаю, що знає. Я президент України. Я знаю, що на Коломойського є ордер на арешт. Більше того, Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів звернулося із запитом до України про арешт Коломойського. Я, як президент України, міг би зустрічатися із людиною, яку звинувачують у відмиванні коштів, яку звинувачують у знищенні Приватбанку і розкраданні мільярдів доларів. Ні, за жодних умов. Я б з ним не зустрівся. Тому, а може, це тому, був навпаки що... сигнал ні, Сполученим Штатам, що а в нас все одно добрі стосунки? Дивіться, хочете подати, якщо Зеленський хоче хороший сигнал подати українцям, нехай його партнер Коломойський верне 5,5 мільярдів доларів, які вкрали з Приватбанку. Найкращий сигнал. Коли 5,5 мільярдів доларів прийдуть до державного бюджету, якраз формується бюджет. Подивіться, мінімальну зарплату піднімають у жовтні наступного року. Якщо Коломойський верне 5 мільярдів доларів, цю зарплату він можна підняти з 1 січня. І не на 200 гривень, як заплановано в бюджеті, а мінімум на 5 тисяч гривень. Підняти пенсіонерам пенсії і мінімальні зарплати. Тому найкращий сигнал – це вернути вкрадені гроші. Так. Приймається, Олеже Валерійовичу. Ми нагадуємо нашим глядачам, що ви теж можете долучатися до нашого ефіру. І ми вже маємо дзвінок від нашого глядача Юрія з Полтави. Юрію, ви в прямому ефірі. Будь ласка, ваше запитання. Алло, доброго вечора. Полтава, Юрко Долина. Пане Олеже, у мене таке запитання. От щодо виконання 13 статті Конституції України. Чи настав час уже все-таки приступити до націоналізації нафтогазових свердловин? І друге запитання, на вашу думку, чи має Юрко Долина шанс потрапити до радикальної партії України? Щиро дякую вам за відповідь. Дякую. Кожен має шанс у цьому житті. Так що і у вас цей шанс, безумовно, є. Якщо 18 років є, да, то... Як ми беремо не з 18, ми беремо з 12 років.
З 12? Да, з 12 років. А як? Треба ж готувати підростаючі покоління. А молодіжку? У 18 мабуть. Років вже сформований... О, все сформовано. Знаєте, з дитинства мені захотілося спитати, а мене візьмете в партію? Будь ласка, да, ви якраз підходите під ці критерії. Олі вже 12 є, так. Юрій, ви запитали щодо націоналізації. Дивіться, слово «націоналізація» звучить дуже погано. Словом «націоналізація», якщо ви хочете вбити будь-яке бажання людей інвестувати, щоб видобувати газ, ви частіше говорите «націоналізація». От подивіться на Полтавщині, ви дзвоните з Полтавщини. Там Полтавщина – це як емірати, українські емірати. Да, да. Тільки люди платять там космічні тарифи на газ. А чому? Тому що той газ невідомо де дівається. Афери, корупція, зловживання і так далі. Але цього газу, щоб він йшов по нормальних цінах, його треба більше видобувати, щоб повністю себе забезпечувати. Ми живемо на газу, на вугіллі, на торфі, і ми повністю залежні. Ми платимо мільярди доларів за імпорт. Так от, для того, щоб видобувати більше свого газу, більше енергоресурсів, треба залучати гроші, інвесторів. Хоче залучити інвесторів, його треба на руках носити. Для нього треба створювати всі умови. Не його треба обдмухувати. Розумієте, щоб він прийшов, щоб він приніс мільярди доларів, щоб він інвестував, щоб він створив робочі місця, щоб він видобував газ, платив податки до бюджету і щоб Україна стала повністю енергонезалежна країна. Президент буде розповідати, що він обдмухує, прийде цей інвестор в регіон, до нього прийде районний прокурор і скаже, я не знаю, що там вам президент обіцяв, в мене є своя такса, хочете так, якщо не подобається, кримінальні справи. А що з цим, що на місцях робити? Питання не в тому, президент обдмухує чи районний прокурор бере. Систему міняти треба, бордель закривати треба. Он міністрів поміняли, 5 міністрів звільнили, вони навіть не прозвітували. Призначили ще шостого будуть змінювати, да, Ткаченка. Призначили нових 5. І так само звільнять, і ті звітувати не будуть. Тобто вони, у них рейтинги падають, вони імітують якусь бурхливу діяльність, намагання врятувати рейтинги. Краще від того українцям стало? Ні. І не стане. Тому що систему міняти треба. Тому що коли Зеленський виступає і розказує, що він зробить, а ви правильно кажете, а якийсь районний прокурор робить протилежне, так поміняйте всіх прокурорів, поміняйте систему, поміняйте суддів, оберіть нових. Якщо ті братимуть взятки, вибрать повторно інше. Три рази їх перетрахувати їх треба частіше. І тоді менше фігурально, взяти. Фігурально, Олеже да. Валерійовичу. І фігурально, да. І в прямому змісті, якщо треба, будемо робити. В прямому змісті, тільки за їхню згоду, ви знаєте, що якщо звичайно, напряму. Тільки за згодою. Де ви знайдете корупціонера, який готовий, щоб його перетрахували з його згодою? Он в Чернігівському, да. Он у Чернігові затримали на взятці 20 тисяч доларів суддю адміністративного суду. Це скромно да? Якось. Скромно, 20 тисяч доларів. Для суддів? Ну, видно, якась справа пустякова, бо беруть більше. А для людини в селі 20 тисяч доларів – це ну, гроші. Так. І для цих людей хочуть податки ввести. А судді грибуть взятками, це, якщо він кожен день по 20 тисяч доларів бере. Нормально назбирається, так. Посчитайте, скільки він місяць. Так я питаю, що з ним треба зробити? Його посадять у тюрму, за рахунок платників податків його годувати треба. Його утримувати треба. Забезпечення в тюрмі більше, ніж у дитдомі якомусь, чи в інтернаті. І вони взятки грибуть. За чий рахунок вони грибуть взятки? Це ж вони беруть за несправедливі рішення. Якщо ці рішення несправедливі, значить ви ж убиваєте у людей віру у те, що у суді можна знайти справедливість. Тому і з ними треба діяти надзвичайно жорстко. О, Олеже Валерійовичу, якраз з приводу судів і того, що відбувається, от ви щойно розказали про те, що вам болить, а ми зараз хочемо з вами поділитися тим, що болить дуже нам. Це проблеми, які стаються з нашими колегами і з нами постійно. Так от, двох нападників на журналістів в державному Укрексімбанку поновили на посадах. Це історія, яку ми всі дуже добре пам'ятаємо. І про це повідомили співробітники схем з посиланням на власні джерела. Йдеться про директора департаменту банківської безпеки Ігоря Тельбізова та начальника управління внутрішньої безпеки Олега Осіпова. У наказі про поновлення зазначили те, що внутрішнє розслідування завершилося і тепер справа скерована до суду. Раніше журналісти схем повідомили про напад у державному Укрексімбанку під час запису інтерв'ю з головою фінустанови паном Мецгером. Мецгеру не сподобалося одне із запитань, тому він наказав охороні забрати камери і вилучити з них касети. Після цього інциденту очільник банку звільнився, так би мовити, самоусунувся. Олеже Валерійовичу, якщо чесно, ми не здивовані. Ви здивовані? Ні, звичайно, ні, тому що нинішня влада – це вороги свободи слова, це вороги преси,
Оце, що вони поновили на роботі тих, хто перешкоджав діяльності журналістів, це плювок в обличчя всім журналістам. Байдуже, де ви працюєте. Завтра на вас нападуть чи на будь-який інший канал? А на нас канал вже нападають постійно. Ну, видно, що на вас нападають. Ну. Так от, треба, щоб відповідальність була за те, що мені кажуть, в мене таке лице, каже, на тебе гріх не напасти. Олеж Валерійович, давайте це тепер... Це ненадовго, не переживайте. Хто зна, хто зна. Давайте так, цей резонанс, ця справа, про неї дізналася вся країна, про неї дізналася посольство. І з однієї сторони, коли це відбулося, ми думали, ну, як би не хотіли це якось заховати, як би не хотіли їх відмазати, ну, не вийде. Не вийде. Тут от, будь ласка. А закриття англомовної газети «Київпост» пережила Януковича, пережила п'ятьох президентів, Зеленського не пережила. Тому що власник тиснув на колектив, газета писала критичні статті про президента, про владу, закінчили закриттям газети. Нападників на журналістів в «Ексімбанку» беруть, поновлюють на роботі. Ну, це просто демонстрація всьому суспільству, демонстрація журналістам, що влада проти свободи преси, влада проти свободи слова. Вони ненавидять правду, вони ненавидять незалежні ЗМІ, і вони хочуть зробити все для того, щоб закрити рота незалежним ЗМІ. Щоб не розказували про їхню корупцію, про офшори Зеленського, про реальний стан справ в країні, про пусті склади на стан, про високі тарифи, про мізерні зарплати і про усе інше. Скажіть, а вам колись болить критика? Ну, коли вас критикують? Звичайно, да, особливо, коли я вважаю, що це несправедливо. Ну і, будь ласка, хай критикують. От Володимирові Зеленському також, коли ми повіримо його колезі колишньому, це, здається, актор пан Великий. От я ім'я, на жаль, забула. І він дав і Юрій, здається, він дав інтерв'ю і каже, що Зеленський став дуже чи то чутливим до критики. Мовляв, раніше такого не було. Ви з цим не пов'язуєте політику президента щодо медіа? З його ранимістю. У вас такого бажання ніколи не бувало? От прийти з вилами там до Ольги Вереній, бо вона мені не сподобалась. Дивіться, ви про себе? Ну так, це мене так звати. До речі, ви мені подобаєтесь. Але навіть якщо ми це вже помітили, да. Але навіть якщо ви мені будете, ну, може так і трапиться, знаєте, що по п'яні ви мені не сподобаєтесь. Але це не значить, що я піду до вас до суду чи з вилами. Багато разів я привик, коли про мене пишуть, коли про мене говорять. Дуже часто це можуть бути речі, з якими я не погоджуюсь. Але я не йду в суд проти журналістів. Я вважаю, що це їхня робота. Навіть якщо ти незаслужені отримуєш зауваження, ну, значить, треба краще працювати, дай все. Судитися журналістами, воювати журналістами. Це найгірше, що може бути. Якщо тебе люди обрали президентом, депутатом, міністром, точно не для того, щоб ти воював із журналістами. Навіть якщо вони тобі не подобаються. Терпи, ти йдеш у політику, ти йдеш в публічну площину. Ну, значить, ти повинен бути готовий до того, що тебе будуть критикувати, навіть незаслужено. Тобі будуть кожну дірку заглядати. У мене он під домом стоять плюси. Вони думають, я не знаю. Постійно стоять? Да, Беня послав плюси, це ж прес-служба сьогодні Зеленського. Після того, коли ми їх критикуємо, видно, Коломойський, Зеленський між собою домовились, і вони, напевно, на плюса готують на мене чергові там виливи помийок. Вони стоять, чергують. Ну, сійте, чергуйте, що мені ховати? Да, Олеже Олеже, це мені... наші колеги, ми про наших колег завжди сховали. Так ви про них і не говоріть, я про них говорю, а не ви. Вони стоять, ну то хай стоять. Мені немає чого ховати, я живу чесно. Я живу прозоро, я знаю багато років, що я під контролем, мене слухають, за мною дивляться. Якби могли б посадили. Однями Зеленський збирав нараду, де дав команду зробити все, щоб мене посадити. Я три роки, вони відновили розслідування, прокуратура відновила розслідування справи Геруса. Коли, пам'ятаєте, два роки тому, коли ми почали боротьбу проти російської електрики, вони порушили проти мене за командою персональною Зеленського, порушили кримінальну справу, сфальсифікували і хотіли посадити в тюрму. Тепер вони відновили розслідування цієї справи, і знову команда спробувати мене посадити. Це сфальсифікована кримінальна справа. Тому що
Зеленський повинен не зі мною боротися за те, що ми проти російської електрики, а Зеленський і його уряд Зеленського повинен зробити все, щоб Україна не купувала імпортну електрику, щоб Україна не купувала імпортні товари, щоб Україна була самодостатня, самозабезпечена. І коли вони думають, що вони посадять Ляшка і від того вугілля на станціях появиться, чи може платіжки менші стануть? Ні. Тобто це така реакція на критику. Коли навіть його люди визнають, що він настільки вразливий до критики, як президент може бути вразливий? Як президент, який боїться чути правду, який боїться чути критику, який не здатен її адекватно сприймати? Як це може бути? Це ви знаєте, дуже погано. Олеже Валерійовичу, в мене є припущення, що може там і нема спроб вас посадити, а навпаки, щоб наступного разу, якщо ви зустрінетеся з Герусом, щоб ви пам'ятали, що є таке кримінальне провадження, і якщо вам закрутить його знову притиснути до стінки, щоб Олег Ляшко зайвий раз подумав і більше цього не робив. Ви, якщо зустрінете Геруса знову, аеропорту, як будете діяти? В бізнес-залі, так? Дивіться, Герус ніхто і звати його ніяк. Ім'я, керівник комітету. Ім'я немає там. Керівники комітету – все це фунти. Ім'я їм легіон. Відповідальний за стан справ в країні персонально президент Володимир Зеленський. Тому що, Герус був виконавцем, який виконував домовленості Зеленського і Коломойського у їхньому кабінеті, коли вони вирішили запустити в Україну російську електрику. Герус, як голова енергетичного комітету, підписав як депутат відповідні правки, і парламентська більшість у складі «Слуги народу» проголосувала за ці зміни до закону. Це було початок повернення України до енергетичної залежності від Росії. За 2 роки політики Володимира Зеленського, його уряду, Україна стала немічна, Україна стала на коліна, Україна капітулювала перед Росією в енергетичному плані. І не тільки в енергетичному плані. Я міг би ще багато про що розказувати, але це зараз не тема цієї розмови. І я вважаю, що це найгірші результати, які можуть бути, коли ми заходимо в опалювальний сезон без газу, без вугілля, без власного забезпечення енергоресурсами, коли влада витрачає мільярди доларів українських платників податків на те, щоб закуповувати по космічних цінах цей газ і це вугілля, замість того, щоб закупити його вчасно. Є така хороша російська приказка – «Готуй сані с лета». Так от газ і вугілля треба було закуповувати влітку, коли була низька ціна. І зекономити гроші платників податків. А вони сьогодні, любий дурак, за $1000 може купити 1000 кубів газу. Треба було купляти той газ, коли він $200 коштував. Ми б в 5 разів менше потратили б, і зекономлені б кошти пішли б на соціальні проблеми, на соціальні стандарти, на медицину, на освіту, на молодь, житло для молоді, на багато-багато інших проблем, які є в країні. Олеже Валерійовичу, ми ж чудово розуміємо, що президент ніколи не вийде і не скаже, я визнаю свою провину, я визнаю провину своєї команди, це ми не підготувалися. Скоріше за все, спробують перекласти відповідальність на когось. І ми вже чули заяви Данілова про те, що РНБО може розглянути там різні питання по різним обленерго і так далі. Як гадаєте, не станеться так, що ми прокинемося в якийсь момент і побачимо рішення РНБО, а виявляється, Олег Ляшко винен у енергетичній кризі. Хто там буде розбиратися, правда це чи ні? РНБО так сказала. Да, я з вами згоден, що не виключено. Вони безпредельщики. Зараз вони приймають абсолютно неконституційні, незаконні рішення. І не тільки проти мене, проти будь-кого в країні вони можуть прийняти рішення. Навіть, як кажуть, без мене мене судили. Не поставши до відома, не викликавши, да навіть в поганому цьому захудалому райцентрі, і то людина має право хоча б у суд прийти, який би продажний суд не був, хоч прийти, останнє слово сказати. А тут позбавляють можливості навіть аргументи свої висловити. РНБО перетворився на неконституційний орган, який привласнив неконституційні повноваження, який зловживає владою, і всі їхні рішення будуть дуже-дуже ретельно не просто переглядатися при новій владі, а за це буде відповідальність. Тому що коли пан Данілов учора говорить, що Україна очікує від Росії енергетичного тероризму, і Україна може бути в заложниках Росії енергетичного тероризму, в мене питання і до Данілова, і до пана Зеленського. А хто довів до того, що Україна сьогодні в заручниках енергетичного тероризму Росії? А хто довів до того, що Україна сьогодні не здатна забезпечити себе енергоносіями і вимушена купувати в Росії
Росії і Білорусі. А хто довів до того, що в нас пусті склади і немає чим ми, на чому, щоб працювали станції? А хто довів до того, що Україна не закупила вчасно газ, маючи рахунки, кошти на рахунках 3 мільярди доларів, від МВФ упало півроку тому? Де вони, ці гроші? Чому вони не використані на енергозабезпечення, на закупівлю газу, на встановлення нових котлів, на зниження енергозатратності? Де 3 мільярди доларів, які Україна отримала по Стокгольмському арбітражу, вигравши в Росії справу кілька років тому? Де ці гроші? Чому вони не пішли на те, щоб видобувати більше газу? Чому «Нафтогаз», який менеджери якого отримують мільйонів доларах зарплати щомісяця, третій рік підряд падає видобуток державної компанії «Укргазвидобування»? Да, це правда. У будь-якій компанії тобі бонуси не заплатять. У міжнародних компаніях ніхто тобі ні бонуси, ні зарплату не дасть, коли від'ємний результат, коли збиткова компанія. А Україна, менша зарплата в Україні, ніж у Молдавії, а в нас сидять керівники «Нафтогазу», збиткова компанія, дармоїд, отримують мільйонні долари зарплат. Хіба де влада, де відповідальність, де правильна політика? Її немає. Тому радикальна партія і пропонує абсолютно протилежну політику тому, що проводить нинішня влада. А я якраз хочу запитати, хто винен в безпреділі? Практично так ви охарактеризували рішення РНБО, порівнявши із райцентром. Справа в тому, що там сидять поважні люди. Їх 22. Там немає, дивіться. Давайте говорити речі своїми іменами. Членів РНБО призначає президент. Це правда. Захотів призначив, захотів вивів. Так. Всі ці люди залежні від президента. Тобто, коли нам прикриваються, розказують РНБО, насправді це одна людина в країні. Володимир Зеленський, тому що від указами вводить рішення РНБО. За 5 хвилин, як казав колишній міністр Аваков, приносять папки документів. О. Уявіть собі, за 5 хвилин, да, навіть підсудному, який сидить у тюрмі, кримінально-процесуальний кодекс дає право на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Дозвольте, будь ласка, я тому там немає поважних людей. Тому що якби там були поважні люди, вони б ніколи не голосували б за цей безпреділ. Там і очільник Офісу президента, і голова Національного банку, і головнокомандувач Збройних сил. Ви самі згадали про Авакова. Раніше дії РНБО критикувати дозволяв собі до Арсена Борисовича Дмитро Разумков. Але виглядає дещо дивно. От вони там сидять, вони голосують, десь голосують, а десь ні, ми точно не знаємо. Потім до побачення, це відставники, і вони виходять і кажуть про ці папки. Розумієте, не складається. І... Це ви кому говорите? Мені? Ви скажіть їм, що не складається. Ні, от я питаю. Я ж не член РНБО зараз. Коли я буду президентом України, тоді я буду формувати РНБО. Зараз я лідер радикальної партії. Ми одразу критикували рішення РНБО як неконституційні. За моєю інформацією, частина членів РНБО не голосує. Але коли міністр юстиції виходить на ефір і на неконституційні рішення освячує їх, так в мене питання, який ти міністр юстиції? Що таке юстиція? Юстиція – це справедливість. Чому завдання Міністерства юстиції? Це візувати, підтверджувати законність актів державних органів влади. Рішення Якщо влади. Міністр юстиції виходить і каже на біле-чорне, і на неконституційні рішення розказує, що все хорошо і все правильно, значить, ми живемо в країні, де нема міністра юстиції, де немає справедливості, де люди заради посади, заради отак беруть під козирьок і виконують будь-які незаконні, неконституційні рішення, за які потім будуть відповідати. Я хочу нагадати, до речі, нинішньому міністру юстиції долю його попередника Лавриновича. Он по судах четвертий чи п'ятий рік ходить. От Молюска, освячуючи, візуючи ці антиконституційні рішення, так само буде ходити по судах. Так ви кажете, за вашу інформацію, деякі люди не голосують. Ну, ми можемо, правда, тільки здогадуватись, чому ніхто не критикує, чому от абсолютна тишина? Я вам обіцяю, коли ми прийдемо до влади, я оприлюдню всі рішення РНБО часів Зеленського. Всі, ну, рано чи пізно це буде. Всі до одного. Зніму гриф таємно, оприлюдню стенограми цих рішень і всі рішення, хто як голосував. Українці мають право знати. Крім воєнних питань, питань розвідки, обороноздатності країни. Але оці всі неконституційні, незаконні піарні рішення усі до одного будуть оприлюднені. Ми це гарантуємо. В новому парламенті радикальна партія ініціюватиме створення тимчасової слідчої комісії по початку процедури імпічмента
президента Зеленського. І в рамках розгляду цієї процедури будуть проаналізовані і оприлюднені для громадськості усі рішення РНБО, які є неконституційні. Олег Валерійович, стоп, якщо у майбутньому парламенті імпічмент президента Зеленського, а в нас має спочатку відбутися президентські вибори. Ні, чи про... спочатку парламентські, а потім президентські. Бачите, ви думаєте, як слуги народу. Вони точно так же хочуть. Це правда. Це правда що? Що думаю, як слуги народу. Ви думаєте, як Ляшко. Щоб поймати преступника, нужно думати, як преступник. Ви думайте своєю головою. І читайте Конституцію. В Конституції написано, вибори чергові відбуваються в останню неділю жовтня, 5 року повноважень. Цей парламент, на жаль, із більшістю цих слуг конвертів доларових, був обраний і набув повноважень. Був обраний в липні 19-го, набув повноважень у серпні 2019 року. Отже, вибори по Конституції мають відбуватися у жовтні 23-го року. Так що ж там імпічмент оголошувати, пару місяців залишиться? Почекайте. Вибори президентські у жовтні, в березні 24-го року. Нинішня влада хоче, порушивши Конституцію, перенести, шукають поводи, махлюють, шулери. От помните, на вокзалі ці були наперсточки? От зараз оці наперсточки в офісі президента махлюють, як всупереч волі громадян і всупереч Конституції України, перенести парламентські вибори на рік, на жовтень 24-го року. Це спроба узурпації влади. От що вони хочуть зараз зробити. Спочатку, завдяки демократії, завдяки вільним ЗМІ, Зеленський і його партія прийшли до влади, тепер вони хочуть знищити вільні ЗМІ і демократію, використавши демократію, вільні ЗМІ прийти до влади, а тепер, коли дорвались до влади, не хочуть іти з влади, бояться йти на вибори, хоча вам люди дали владу, отже, люди її мають право у вас забрати. Не ви своїм махліжом сидіти 20 чи 30 років при владі, а дотримуватися Конституції і виключно отримати мандат народу. Я вважаю, що всі соціологічні опитування сьогодні показують очевидний факт, що Зеленський втратив суспільну підтримку. 70% українців не підтримують політику президента Зеленського. 70% українців не визнають цю політику. Отже, сьогодні криза суспільної підтримки і довіри. Вихід із цієї кризи – дострокові парламентські вибори, як мінімум. Ну, Олеже Валерійовичу, і тут вас точно підтримують багато політиків, зокрема, той же самий Разумков і багато кого іншого. Але, змушені вам дякувати, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України. Дякуємо, що був нашим гостем вперше. Олеже Валерійовичу, сподіваюся, не встанє. Дякую вам.